У компанії «Баліста», представники якої косили врожай на полі агрофірми «П'ятихатська», заявляють, їхніх земельних документів в ході конфлікту ніхто не перевіряв. Наголошують, фірма готова їх надати будь-кому. Наше підприємство, яке я представляю, позбавлено законного права на збір врожаю. На сьогодні в нас є повний пакет документів. Ми можемо надати його будь-кому, будь-якому контролюючому органу. І ці документи в нас були завжди. Про те, що землі знаходяться в оренді нашого фермерського господарства, про те, що пан Поворознюк до цих земель не має ніякого відношення. Адвокат жодних документів на підтвердження своїх слів не надав. Нагадаємо, тиждень тому 4 комбайни без номерів заїхали в поле агрофірми «П'ятихатська» та почали косити соняшник. Директору «П'ятихатської» тоді заявили, врожай забирають в борг у 4 мільйони гривень сусіднього підприємства «Сім вітрів», а це поле належить їм. Чоловік, що назвався юристом підприємства, продемонстрував копію виконавчого листа з іншої області. Фермер же заперечив, полів фірми «Сім вітрів» у своєму господарстві немає. Це підтвердив документами. Ну все, всі витяги, пожалуйста. Ні одного поля. Ну, суть в тому, що тут є «Метал Агро», є кілька паїв «Метал Плюс» і ПП «Сипівка». Це моє господарство. Ні одного пая «Сім вітрів» тут немає. Був показовий договір, що вони виконують виконавчі дії виконавчої служби, де написано, що саме інтересне, Берещавська сільська рада П'ятихатського району Дніпропетровської області. Я говорю, пацани, а що ви тут робите? Це Кіровоградська область, Петрівський район. Тоді затримали 27 осіб. За незаконні жнива прокурор Кіровоградщини повідомив про підозру двом їх учасникам. Решта чекатиме суду під домашнім арештом. Наразі прокурором Кіровоградської області повідомлено про підозру депутату сільської ради Полтавщини та адвокату, які намагалися незаконно зібрати урожай соняшника на території агропідприємства. 25 підозрюваних отримали запобіжні заходи у виді домашнього арешту, а двом обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. В разі встановлення їхньої провини збирачам чужого врожаю загрожує до 12 років позбавлення волі. Алла Зейферт, телевізійні новини, СІБІН.